Звук мотокіз цього дня жителі вулиці Європейської чують з самого ранку. Працівники підрядної організації приводять до ладу так звані білі плями, видаляють бур'яни. В такий спосіб борються із карантинними рослинами, які дошкуляють людям, котрі страждають на алергічні захворювання. Трава тут подекуди вище пояса. Працівники підрядної організації розповідають, проблем з покосом завдає, зокрема, сміття, залишене в неналежному місці. Це може призвести до виведення з ладу техніки і травмування косарів. Викидають люди, викиньте ви своє сміття до баку чи в урну, а вони в кущах залишають, а ми косимо, натикаємося на пакети та інше сміття. Також ускладнюють процес покосу і наслідки вигулу тварин добросовісними господарями. Останні не прибирають за своїми улюбленцями. Негативно до цього ставляться і перехожі. Дуже неприємно це бачити. Поэтому по цьому я наблюдаю це вже скільки більше 40 років. Ну такого, як зараз, у нас не було. Потрібно приймати якісь закони о наказанні оцих хазяєвов. Як в Європі. Я була в Європі, була в Вені, я бачила, як люди гуляють з животними, як стоять такі таблички, а на табличках написано «За нарушення 5 євро». І люди як-то це сприймають як должне, ходять з кульочками, виносять. Оце так должно бути і у нас. Таких білих плям території, які ні за ким не закріплені, в Комунарському, як і в решті інших районів, чимало. Загалом в Комунарському районі таких 28 гектарів. Так звані білі плями, які не закріплені ні за якими з території, ні за якими ОСББ або керуючими компаніями, тому ми їх викашуємо для боротьби з карантинними рослинами, щоб не було амброзії та, ну, благоустрій та чистота в районі, щоб було. Покіз бур'янів в цьому районі протягом сезону здійснюється 4 рази. Щоправда, подекуди може виконуватися і частіше. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.